раз діди, тільки щоб додому й пізно не приходив. Привіт, друже. Є важлива тема для обговорення. До речі, що ти тут дивишся? Обговорення? Ти бачив звернення мера? Так, тобі не здається, що він на когось схожий? Ні, не здається. Він схожий на того вченого? Не думаю. Чому? Він зовсім на нього не схожий. У нього взагалі друга зовнішність. Все з тобою ясно, гаразд. Я піду сам перевірю.